Сумщина, як прикордонний регіон, що має другу за протяжністю довжину спільного кордону з Російською Федерацією, готується до проведення цього року масштабних військових навчань. Керівництво держави та військове керівництво визначило завдання, які ми з вами повинні виконувати в цьому НАТО. У нас була робоча зустріч з секретарем Ради національної безпеки і оборони Олександром Володимировичем Турчиновим декілька днів тому. Він підтвердив серйозність ситуації і необхідність провести відповідно до плану навчання з територіальної оборони широкомасштабні навчання Сумської бригади територіальної оборони з практичним призовом військозобов'язаних у період 28 вересня по 7 жовтня цього року. Тому тема сьогоднішньої нашої наради – це досягнення єдиного розуміння керівниками місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, органів військового управління, завдань сформування підрозділів бригади територіальної оборони, їх розміщення і забезпечення. На останніх навчаннях, які широкомасштабні відбулися в Чернігівській області, на Гончаровському полігоні, які проводив якраз і доповідав по цих навчаннях присутній тут заступник командувача військ оперативного командування «Північ» Нестеренко Олександр Володимирович. Прошу. Вони відбулися в Чернігівській області на дуже високому рівні. Підготовка і саме проведення навчань у визначені терміни потребуватиме об'єднання зусиль представників місцевої влади, підрозділів Збройних сил України та територіальної оборони. Завдання, які виконуються підрозділами і військовими частинами територіальної оборони, у вашій увазі продемонстровані на екрані. Це прикриття ділянки державного кордону, забезпечення переміщення військових колон, вантажів, ізоляція районів ведення бойових дій, ведення боротьби з диверсійно-розвідувальними групами та незаконними збройними формуваннями противниками, контрдиверсійна боротьба, охорона важливих об'єктів та ведення бою в умовах міста. Призову на навчальні збори з урахуванням 25% резерву підлягає більше 4 тисяч, а саме 4 277 осіб, військовозобов'язаних та резервістів Сумської області. Ці військовослужбовці, які будуть приписані до підрозділів територіальної оборони, дальше Сумської області нікуди застосовуватися не будуть. Якщо військовозобов'язаний буде приписаний до бригади територіальної оборони, його без його згоди, ніж до жодної бойової військової частини, не призовуть і не перемістять. Забезпечити якісну підготовку і створити бездоганний механізм взаємодії усіх гілок влади і військових. На цьому наголошує начальник профільного управління Сумської облдержадміністрації. Буде проведене навчання в Сумській області. Якщо можна сказати, наскільки важлива ця подія для області? В період з 28 вересня по 7 жовтня на території Сумської області будуть проведені широкомасштабні навчання бригади територіальної оборони. Таке рішення по проведенню таких навчань було прийнято Генеральним штабом Збройних сил України. Аналогічні навчання проводились в Чернігівській області. Сумська область також приймала там участь на базі Чернігівської області та була визначена кращою серед всіх областей. Також особисто там приймав участь голова обласної державної адміністрації Микола Олексійович Кулачко. На сьогодні наша область прикордонна, тому такі широкомасштабні навчання дуже необхідні для нашої області. І, як ми бачимо сьогодні, обласна державна адміністрація не стоїть осторонь тих проблемних питань, які сьогодні виникають у військових комісаріатах по підготовці до цих навчань. І ми вже сьогодні заздалегідь зібрали на ці наради всіх керівників структурних підрозділів, голів районних державних адміністрацій, керівників підприємств з метою поставити конкретні завдання для підготовки для цих навчань. Попередні навчання, які проводились з меншого масштабу на території Сумської області, ми справлялися з цими завданнями і відмічалися командування АК «Північ» як кращою областю серед проведення таких навчань. Порівняно з тим, як проходили навчання в Чернігівській області, які будуть зміни
будуть для Сумської. І наскільки вони будуть наближені дійсно до бойових умов, наскільки це буде неформальна ситуація, щоб люди також приймалися і, ну, відповідно, також викладались наповну на цих навчаннях. Якщо в Чернігівській області ці навчання проводились на базі полігону Десна, це всі військовозобов'язані, які приймали в цих навчаннях, були зібрані на одному полігоні, і там безпосередньо з ними проводились навчання. Складність Сумської області в тому, що ці навчання будуть реально наближені до бойових, і вони будуть розвинені в 5 містах та районах. Це місто Суми, це місто Ахтирка, це місто Глухів, це місто Конотоп, де і будуть проведені реальні навчання, як це буває в реальному під час реальних бойових дій. Під час цих навчань будуть повністю проведена бойова тактика, злагоджені дії цієї бригади, як ця бригада буде дійсно діяти в умовах бойових дій. І всі стратегічні об'єкти, які є на території Сумської області, в умовах цих навчань будуть захищені. Захищені, да? А скільки хоча б їх по кількості, можна сказати? На сьогодні це біля 100 об'єктів. Скажіть, будь ласка, чи будуть окремі завдання для військових частин кадрових, таких як 15-та бригада, там 27-та, і для людей, які будуть залучені, ну, скажімо, із числа цивільних, там, безробітних, таке інше, і потім оце грошове забезпечення, харчування, розміщення, наскільки ці питання вирішені для того, щоб люди, ну, дійсно мали такі нормальні умови? Сьогодні, як ми бачимо, із тих проблемних питань, які необхідно взяти на себе як управлінню по взаємодії, так і районним державним адміністраціям, містам, це безпосередній підвоз на військовозобов'язаних на міста проведення навчань. І друге, це забезпечення питною водою кожного військовозобов'язаного. А інші кошти, як ви вже бачили на нараді, будуть фінансуватись з Збройними силами України. А по грошовому забезпеченню? Грошове забезпечення визначає Міністерство оборони. Це Міністерство оборони через військові комісаріати буде відшкодовуватись кожному. Вони там розділяються на дві ланки. Це ті, хто працюючи військовозобов'язані і не працюючи, суми будуть різнятися. І будуть відшкодовуватися обласним військовим комісаріатом за ці 10 днів. Досить така велика кількість людей має бути залучена. Чи бачите ви проблеми саме комплектування? Тобто як зробити так, щоб люди йшли, ну, якби з охотою, да, на ці навчання? Тут на нараді не все сказано, тому що чому ми заздалегідь проводимо підготовку до тих навчань, тому що дуже багато питань, як залучення зобов'язане. Не всі, як ми розуміємо, військовозобов'язані захочуть прийти на ці навчання, хоча вони зобов'язані це робити. Тому потрібно роботати не в кабінетах, а безпосередньо на підприємствах, роботати з людьми, проводити роз'яснювальну роботу, що за те, що вони будуть проводитись навчання, це є користь для держави. Друге, це буде у них мотивація отримати кошти. І третє, що вони не будуть залучатись до операції об'єднаних сил, а будуть безпосередньо обороняти нашу Сумську область. Ну і, мабуть, найголовніше те, що вони набудуть якихось навичок, які можуть придатись, да? Найголовніше те, що є метою цих проведення цих навчань, це вони отримують ті необхідні навички для безпосередньо для тактичних бойових дій, які можуть бути в реальності, також злагодженість роботи підрозділів територіальної оборони в умовах бригади територіальної оборони, так і інші бойові навички, які можуть отримати як в реальних бойових діях. Із найголовнішого те, що ми зможемо побачити, вірніше, ви зможете побачити, як місцеві органи влади вміють організувати всю цю роботу, так? Ми не тільки зможемо побачити, а це і безпосередньо будемо за це відповідати, тому що управління взаємодії з правоохоронними та оборонною роботи безпосередньо буде організовувати цю роботу з
районами, містами, і безпосередньо оцінку будуть давати як мені особисто, так і всім нашим підлеглим. Тому я вважаю, що попередні, які були навчання і були покладені на нас, ми виконували якісно. Тому і це навчання, ми все зробимо для того, щоб Сумська область виглядала і подалі найкращою серед областей, які входять до командування ПІК.